Свята Євангелія від Луки. Можна виконувати десять Божих заповідей і церемоніальний закон, але не ввійти до Царства Божого, тому що є ще щось. Що це таке? Давайте послухаємо частину розділу і самі дамо відповідь на це. І запитався його один із начальників, говорячи учителю добрий, що робити мені, щоб вспадкувати вічне життя? Ісус же йому відказав, чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий тільки сам Бог. Знаєш заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво. Шануй свого батька та матір. А він відказав усе це я виконав від юнацтва свого». Як почув це Ісус, то промовив до Нього: Одного тобі ще бракує, розпродай усе, що ти маєш, і в Богим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді та йди вслід за мною. А він, коли почув це, то засумував, бо був вельми багатий. Як побачив Ісус, що той засумував, то промовив, як тяжко багатим увійти в Царство Боже, бо Верблюдові легше пройти через голчене вушко, ніж багатому в Боже є царство ввійти. Ті ж, що чули, спитали, Хто ж тоді може спастися? А він відповів: неможливе є людям можливе для Бога. І промовив Петро. От усе ми покинули, та й пішли за тобою слідом. А Ісус відказав їм: По правді кажу вам: немає такого, щоб покинув свій дім або дружину. Чи братів, чи батьків, чи дітей ради Божого царства і не одержав би значно більш сього часу, а у віці наступнім життя вічне. І взявши дванадцятьох, промовив до них: Оце в Єрусалим ми йдемо, і все здійсниться, що писали пророки про людського сина. Бо він, виданий буде поганам, і буде осміяний, і покривджений, і опльований, і, збичувавши, уб'ють його, але третього дня він воскресне. Та сього нічого вони не збагнули, і ця річ перед ними закрита була, і сказаного вони не розуміли. І сталося. Як він наближався був до Єрехону, один невидющий сидів при дорозі й просив. А коли він прочув, що проходить народ, то спитався, що це таке? А йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І став він кричати й казати: Ісусе, Сину Давидів, змилуйся надо мною! А ті, що попереду йшли, сварились на нього, щоб він замовк. А він іще більше кричав: Сину, Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус і привести його до себе звелів. А коли той наблизившись до Нього, то він запитався його, Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? А той відповів Господи, нехай стану ведющим. Ісус же до нього сказав: Стань ведющий, твоя віра спасла тебе. І зараз ведющим Той став і пішов вслід за ним, прославляючи Бога. А всі люди, бачивши це, віддали хвалу Богові.